Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми розпочнемо проходження Total War Rim 2 за Парфію. І гратиму я без кавалерії, лише піхота, лише хардкор. Як ви бачите, фракція Парфії і так складна, а враховуючи те, що вона заточена під кавалерію, тому що в неї навіть є перк на те, що кавалерія дешевше наймається, і там основні війська це є кавалерія, грати за піхоту буде дуже важко і дуже цікаво, тож погнали! Establish a new and great empire. Гаразд. У нас лишень одна провінція, і наймати ми можемо лише бомжопіхоту, пращиків, ну і пацанів, які нам не підходять. Одразу ж розпускаємо усю кавалерію, що у нас є. Тут ціла армія кавалерії. І йдемо дивитися, що ми можемо будувати. Ага, будувати ми тут не можемо нічого. Нам треба це розібрати. У нас тут основні будівлі по найму військ. Це є кавалерія, слон, верблюди і слони. Клас. Буде дуже весело. Так, це ми розбираємо, це нам не потрібно. Йдемо в технології. Я тут вже просто подивився трошки. В технологіях нам треба вивчити ось цю штукенцію, тому що саме вона дасть нам можливість поставити інфантрі табір. Так, ця армія, в принципі, уже нічого не може зробити, повертається додому і стає на вербування піхоти, бо без того взагалі ніяк, і пращики наше все. Ще важлива така річ, нам треба буде взяти генерала і відправити його десь сюди в Азію малу, а краще ще далі, десь до Греції або на італійські території, для того, щоб найняти нам прекрасну піхоту найманців. Без неї буде дуже складно, тому що в нас тут нормальних найманців немає. У нас тут топові найманці, це є кавалерія, що дуже і дуже печально. Ще тут є точно такі самі бомжі, ось такі от. Ось тих, до речі, можна найняти 125 утримування, 52 ні. Будемо поки що наймати просто своїх. Так, до речі, ми не будемо зовсім без кавалерії, в нас будуть наші генерали вершниками, тому що інших тут немає. Тут генерал може бути або вершником-лучником, або вершником в рукопашному бою, тому буде так. В нас є союзник, до речі, по дипломатії. У нас є союзник по обороні, військовий альянс. У нас з союзниками хороші відносини. Ми, до речі, з аріями теж могли б заключити торгову домовленість. Це буде непогано для... Не хочуть скотиняки. Хто там ще хотів би поторгувати? Партхава. Давайте, може, хоч вони захочуть торгувати? Ні, не дуже хочуть. А, до речі, з Арією ми, напевне, можемо заключити домовленість, якщо їм трішки заплатимо. Скільки? 500? А, і я не можу написати вручну. Ні. Нехай йдуть до сраки. 500 золота потім дуже довго буде відробляться, тим паче в нас там торгівля така собі. Так, тут, напевне, будемо будувати не військове, а... Торгове поселення, давайте подивимось, що воно нам дає в кінцевому результаті. Їжа мінус 8, їжа мінус 8. Тобто тут дохід буде 350, а тут 200. Але буде на один більше загін найматися і плюс 6 до гротв, це в нас зростання. Тобто воно буде зростати, щоб ми могли розбудовуватися, але це не має сенсу. Ну, я думаю, нам таки піде краще тут, напевно, трейд. Військове відрізняється по гарнізону трішки, воно нам дасть персидські гопліти, але я не певен, чи вони нам дуже сильно допоможуть. Прибутки нам будуть потрібні однозначно, тому що в нас найманці. Беремо трейд. І все. Так, ця армія наймається, шпигуна відправляємо десь туди. Що я хочу зробити? Я хочу відродити Перську імперію, тобто нам треба буде захопити ось ці от землі. Тут ми спробуємо зайняти Набатею, не знаю, чи підемо в Єгипет, там буде видно. Абатею, Арабія Магна, Аравія Фелікс, Персіс, Медія Магна. Оці, коротше, звідси і доці, отак от. Оцю територію треба буде завойовувати. Це буде метою проходження, і все це чисто, нозями, пішки. Буде важко, але, думаю, буде весело. Я думаю, це заслуговує вашої лайко-вподобайки і підписки на канал. Звісно, якщо ви ще раптом не підписані. Також коментар, що ви думаєте про такий... Челендж проходження таке. Оголошена війна. Масагети і Хорас. О, так. Нехай вони валяться, ми туди негайно відправляємо наші війська. Так, ви туди.
ці підійдуть сюди і одразу ще наймуть, ну, скільки зможемо. Ось так, от 4 пращиків і... Ну, 13 піде. Нехай буде, як буде. Можливо, ми тут ще зможемо в союзні війська найняти? Можливо. Обов'язково треба буде найняти 2 загони ось цих от піхотинців. Вони будуть дуже нам доречними. Ми просто зачекаємо, коли вони там розіб'ють один другого, і потім займемо собі оце місто. Тим паче, це велике місто. Ідеально. Єдиний мінус, що в них тут купа вершників-лучників, тому знаєте що? Ми наймемо краще пращиків більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 буде. Нехай буде більше пращиків, тому що вершників-лучників треба буде чимось знищувати. Це наш генерал, а це мав би бути... Ні, це теж генерал. Де наш хан? Хан сидить вдома. Шах. Не хан. І наш принц, я так думаю, Арсакес. Ще є один наш родич. Ненавижу цю політику. Капець як ненавижу. В цьому Римі Тоталварі. Але що ж зробиш? Треба терпіти. Так, ну все, знову кінчаємо хід. Що робити ще? Закінчено дослідження. Оголошена війна. Дахея Арія. Дахея – це наші союзники. І вони, скоріш за все, попросять нас їм допомогти. В тих 2 міста це є... Ну, у них дуже слабка армія. І я їм сумніваюся, що допоможу. Так, давайте ми подивимося, що в нас далі. Далі нам треба обов'язково ось це нам дасть табір піхоти 2-го рівня. Тут ми будуємо ось тут табір піхоти. Це нам дозволить наймати сокирників і списометальників. Далі будуть лучники і гопліти. Дуже треба. Парфські мечники і парфські якісь там фут арчерс. Піші лучники. А це хто таке? А це легкі лучники. І тут будуть елітні перські лучники. Тобто, бачите, з піхоти у нас слабенько. Мечники, ну, такі посередні, я б сказав, не дуже там прям елітні, але що зробиш, які є, такі є. Будемо виходити з того, що маємо сюди. Тут, здається, чекайте, в нас немає тут релігійних часом воїнів, правда? Ні. Шкода, тут не вистачає от в Римі релігійних воїнів, як було в першому Римі, що там були різні, в деяких країн були свої релігійні бійці. Це було дуже круто. Так, тут все, в принципі, 13, 14, 15, 16, 17. Чудово, просто чудово. Так, тут ми можемо собі дозволити швидкий марш, щоб туди дістатися. Гаразд. Так, ці війська наймають, нехай наймають. Мені цікаво подивитися, де там ті з військами. Мені треба, щоб вони загризлися. В цих 12 тут ще найманці. Ну, нам 2 ходи, а враховуючи, що вони 4, 4, 8, вони 20 будуть мати. Ми маємо 17 найманці тут. Кінні лучники, які нам не підходять. Так, тин-тин-тин. По доходу в нас 1200 і 3000 в скарбниці, тому ми можемо спокійно почати тут ще наймати пращиків. Однозначно знадобляться. Якщо нас ті покличуть, ми спробуємо допомогти їм, тим самим хоча б мерв забрати. Тут є свинець, наскільки я розумію, цей ресурс. Та й цю би класно було забрати, Сусію. Вони, до речі, тримають під контролем головне місто нашої провінції і 2 менших провінції. Але тут ще яка штука, що вони всі є васалами. А ні, все. Вони були селевкідськими васалами, але дуже швидко розсипалися. Арія, до речі, також була васалом селевкідів. Ну, нам треба нарощувати сили, однозначно. Ось ці, бачите, вони проти нас мають, недобре на нас дивляться, коротше кажучи, баланс сили у нас більш-менш рівний. Гаразд, збираємо там армію, цю підтягуємо туди, завершуємо хід. Парфія і Арія розірвали якийсь там пакт. Там, до речі, що, то у нас легендарна складність. Ну, це якщо я десь там забув про це згадати зайвий раз, то... Складність Legendary. Так, гаразд. Давайте, ну, підійди сюди, глянемо, що в них там є. У них 2 армії. 12 і тут 1. Враховуючи, що в них майже нема піхоти, а лише вершники-лучники, в теорії можна спробувати їх розбити. І тим паче велике місто нам би здалось дуже-дуже-дуже знадобилося. Далі рухатись ми можемо. Але чи потрібно нам це? Потрібно. Греці з ним. Бушченс, давайте. Розчаровані нами, але це їхні проблеми.
Що він буде давати при армії? Дальність руху. Нехай поки стоїть тут. Нехай тут пакостить їм. Забирає їжу. В них з їжею має бути, в принципі, все гаразд, я так думаю. Плюс 2. Добре. Дохід в 900. Я думаю, ми зачекаємо тепер. Давайте ні, отак от візьмемо ще один загін пращиків. В пращиків перевага над лучниками повинна бути в дальності стрільби, наскільки я пригадую. А, тут навіть лучників нам не буде. Лучники будуть потім. Чекайте, давайте... Подивимось. Рейндж 150, а в тих має бути 125, здається. Ні, теж 150 рейндж. 150. Круто, у нас всюди дальність стрільби 150. А, це може вершників-лучників 125 бути рейндж. Дальність стрільби, так, вершники-лучники, вони більш маневрені, але близькість ворожих військ має бути. Так, і давайте тоді вже раз таке діло. Піхота у нас вкрай дешева, тому нехай буде. Завершимо хід. Арія і Сагартія. And stop it fighting. Зупинили битву. Логістика є. Народилася дитина, найнялися солдати і завершилось будівництво. Якраз завершилось будівництво одного табору, починаємо будівництво другого табору. Ось тут у нас їжа. Ну, з їжею у нас поки все гаразд. У нас плюс 5. А сюди ми нарешті можемо найняти... не гоплітів, сокирників. Ну давайте, сокирники, в принципі... Бонус was large. Цього нема бонусу проти піхоти. Ну але вони, в принципі, сильніші, тому давайте два загона візьмемо. Зайвими воно точно не будуть. Третій рівень. Давайте, одразу йдемо сюди. Цим, 8, їх 20. У нас менше, однак я маю план. Ми відключаємо нам це діло, йдемо сюди, і тут стаємо табором. І після, через хід, там треба, здається, хід зачекати, ми оголосимо їм війну. Таким чином вони будуть нас атакувати в таборі. Пращики за стінами, коротше, там має вийти все, як треба. Ми заберемо тоді те місто. Гаразд, тут наймаємо, завершуємо хід. Quarters report, найняли, гаразд. Піднявся ранг пацана, ходи сюди. Так, крадіжка їжі. Ось це беремо. Чому крадіжка їжі? Це дуже-дуже крута штука. Так, все, в табір готовий, тепер оголошуємо їм війну, сподіваюся, в нас все вдасться. Declare war, отак от. Ні, Дахею ми не прикликаємо, нам цього не потрібно. А ми що зробимо? Ми зараз туди відправимо другу нашу... Відправимо в будь-якому випадку, відправимо другу армію і наймемо зараз третю. Нехай це йде, там підкріплення знадобляться однозначно. Ауч. У нас ліміти. Ти. Ну, будемо сподіватися, що на нас не нападуть. Що на нас нападуть тільки ось ці 13 і 12, 25 проти 17. Однак в нас багато пращиків, а в них багато вершників-лучників і зовсім нема піхоти. 4 загони піхоти – це ніщо, плюс в них тільки один генерал. Єдине, що ми не зможемо їх переслідувати. Ось тут велика-велика проблема в тому, що ми не зможемо їхню кавалерію переслідувати. Хоча, в принципі, в нас є один вершник-лучник, генерал, можливо, це нам допоможе. Ну, подивимось. Завершимо хід, напевне? Напевне, так. Все, завершимо там. Ух! Бактрія. Enter war. Підемо допомагати союзнику. Нам вигідно буде. Нам буде вигідно. Так, нас атакують. Чудово. Шансів на перемогу немає. Армія є, вони будуть йти... тут три сторони у них. І це тил, тобто звідси вони йти не будуть. А вони атакували... Ось, але тут, скоріш за все, вони будуть з двох сторін йти. Один звідти. Або один звідти, один... Тобто з якоїсь сторони вони все одно будуть йти. Давайте зараз швиденько розставлю армію приблизно. Армію я розставив. Як я її розставив? З одної сторони у нас стоять найманці, з іншої сторони стоять наші пацани, і в центрі згори один загін. Раптом що, перерозподілимо?
Пращики розділені на два загони. У нас ще є шипи. Давайте... та най буде з цієї сторони. Тут якраз каменюки є, мені подобаються. Ми отак от шипи, хопс. І звідси так само шипи, хопс. І фактично тут вони не повинні були б пройти. Ну, принаймні будемо це сподіватися. Ями давайте з цього боку, але нас тут проблема, що в нас немає ким ці ями підпалити. Там, по-моєму, можна вручну їх підпалювати навіть, але я не певен. Ну, нехай будуть, там то таке. Так, у нас ще є барикада. Я б барикаду поставив ось тут, напевне. А на що вона нам? Барикади нам не допоможуть. Наша нам барикада? Давайте сюди поставимо. Вона, в принципі, нічого не дасть, але нехай буде. Все. Так, з цієї сторони, чудово. Так, виводимо пращиків сюди. Чому ми їх виводимо? А все тому, що пращики б'ють по прямій. Вони не зможуть тут нормально прострілювати через забор. Нам куди краще вийти і фланг їх настрілювати. Ой-ой-ой. Та армія звідти. А, ну в принципі нам і так підходить. Так, цих сюди вони будуть прикривати пращиків. Генерал. Головне, щоб генерал сюди не влетів. Буде дуже печально. І нашого генерала ми забираємо з-під удару поки що. Так, пращики настрілюємо. Це є перший загін. Вогонь. Так, тут, сподіваюся, нашим не сильно накидають. Так, другий загін слінгерів сюди. Так, наші добре стріляють, гарно. Ворога піхоти небагато, і вони... А, о, угу, вони прямо... Зараз, скоріш за все, їхній генерал загине на шипах. А ну? Так. Дуже малі втрати. Я думав, там буде більше загиблих. Так, давайте сюди. Другий загін. Розстрілюємо сюди. Перший загін. Є. Ті біжать. Там наші повинні, в принципі, втримати їх. Вершники-лучники сюди. Ці настрілюють сюди. Перший загін. А, здалося б, ага, генерала вони відвели. Чи ні, чи це мені здається, чи це наші так файно їх обходять. Перший загін сюди, другий загін. Розстрілюємо сюди. Давайте, стріляємо. Нам ще тут закриватися. Ці повинні втримати, в принципі, удар, поки наші там відбиваються. Так, два сюди, один туди. Б'єм туди. Треба центр їм розбити, той бік. Щоб потім можна було розвернутися в інший бік. А, цей не може стріляти просто з-за каменю. Так, сюди настрілюємо. Давай. Там що, є мінус загін. Гарно. Розстрілюємо в спинку. Ці дуже страждають, але нічого не зробиш. Там вежі їх прикривають. По наших зараз буде трішки працювати ворожа кіннота, але це нічого. Наші їх дуже добре прострілюють. Прям шикарно. Що в нас тут? Тут наші б'ють їм. На конях такі роги, ух. Ах. Якщо генерала вб'єм, буде дуже нам легше. Прям шикарно легше буде. Ця армія просто розбігтися повинна була б. А, де генерал? Б'єм по генералу, пацани. Б'єм по генералу однозначно. Є! Уху! До побачення, генерал. Так, ви, пацани, сюди. Бігом. Там розстрілюйте. Ці доб'ють тут. Вершники, лучники сюди. Нам ще фішка в тому, що треба не дуже великі втрати понести, щоб могти місто взяти в облогу їхнє. Але... де? Ага. Ті, що під обстрілом трошки... Злякалися. Ну, нічого. У нас генерал під атакою, але це не критично. В нас, в принципі, все під контролем поки що. Ми їх тут просто шикарно розстрілюємо. Прям дуже-дуже гарно. Тут прям мруть як мухи. Тут ще їхня піхота. Єдине, що їх тримає, це піхота поки що. А ті розбіглись. Ну, логічно, що... Настрілюємо сюди, пацани. Погнали, ну... Давай.
ті втікають, тут майже нікого не залишилось у нас. Сюди, настрілюємо сюди, пацани, настрілюємо. Цих розбили дуже добре. Все, одну армію ми фактично знищили вже. 52-46. Там ще, до речі, генерал б'ється, але це ненадовго. Я б кинув генерала свого сюди, але я боюсь, що його знищать. Наші ж шипи. Не хотілося б цього робити. Так, давайте, наші нехай тоді настрілюють собі помаленьку. А ці пращики сюди передислоковуються. Ага, до речі, вони нам одних пращиків вибили. Пробиваємося сюди. Ви, пацани, пробивайтеся. Ви сюди. Де в них? А, в них є. Оті пацани йдуть сюди, до нас. Там 9, там не страшно. Стріляємо. Дуже добре. Horse Archers, наш генерал туди. Давайте, тих, думаю, вони і без нас додавлять. Все, забираємо їх тут. Тих пацанів нехай ловлять. Так, ті що, вирішили повоювати нехай. Давайте розстріляємо їм піхоту. Мені, в принципі, підходить. Наш генерал туди побіжить, там зробить свої темні справи. Тут, до речі, нашим нормально так навалюють. Але при тому всьому наші їм добряче настрілюють. Паралельно. В спини так, ух. Так, а де їхній генерал, до речі? До речі, цікаве питання. Тут ж не генерал є? Свій. Step Horse. Так, мінус пішов. Чи це от генерал? О, точно, це ж генерал був. Мінус. Угу. Я думаю, що в них так бойовий дух. Все, ми виграли. It's win. Тепер наш генерал побіжить всіх, кого зможе, подобиває. Перемога. Не знаю, яка перемога, але головне, що перемога. Нас було 1800, їх, до речі, було аж 1740, їх було менше, ніж нас. Але ми втратили півармії, а вони майже всю. Ха-ха-ха-ха. До побачення. Так, того ми завалюємо, напевне. Так, мінус зразу одна армія, а та сильно пошкоджена має бути друга армія. Так, одну армію вщент, а тут залишилися вершники-лучники, але ми їх зараз закриємо в місті, і все буде шикарно. Так, 1600, 1000, і так ми отримаємо лише 500. Відпускаємо, гроші нам знадобляться однозначно. Мінус, що їхня армія не в місті. Величезний мінус, що армія не в місті, тому що так вони зможуть найняти найманців. Ну, вже як є, так є. Так, своїх найманців ми зганяємо в один загін. І в них тут 10 пацанів в гарнізоні. 3 це вершники-лучники. Чи 5? Вершники-лучники, Horse Archers. А ті Steepy Archers це, напевно, піші-лучники. І 3 загони піхоти. Плюс ще тут є скотиняки, причому їх дуже багато. Але вже як є, так є. Будемо відштовхуватися від того, що маємо. Йдемо, беремо їх в облогу. Штурмувати ми не будемо. Так, в них 4 загони лучників звичайних. 3 загони вершників лучників. 3 і тут ще 6. Ух. Але що зробиш? Нічого. Облога. Тоді, значить, ось цих от, я думаю, є сенс також з'єднати в більш боєздатний загін. І ось ця армія має терміново туди пригнати. До речі, можна було... Але ні, хід ми би почекали, він би ще наняв війська. А так, навіть якщо нас відкинуть, ось ця армія завершить свою справу. По захопленню єдина проблема, що у нас немає можливості наняти ще одну армію. Агент. Так. Мораль для всіх юнітів. Рейдинг. Ми таким не знаю, чи будемо займатися. Провінс. Швидше відновлення. Ні, давайте, напевне, ось цього чувака. Ні, давайте ось цього, щоб швидше відновлювалися. Але його відправимо. О, до речі, вони зайняли Мерв. Наші союзники. Бактрія доволі сильна, а вони, ого, наші розрослись так добряче. Тут головне, щоб вони не розрослись занадто сильно, щоб ми потім
не стали їхніми васалами. Добре, завершуємо хід. Гарнізон пішов у вилазку, однак гарнізону не допомагають війська якісь там, і це шикарно. Це просто чудово, тому що вершників і лучників ми рознесемо одразу, вони першими прибіжать. А піхота, з нашою піхотою, їхня піхота буде бодатися, а пращики обійдуть і їх розіб'ють. А цих лучників розіб'ють наші вершники генерала, і все буде просто шикарно. Погнали! Чекаємо, коли воріженьки припхаються до нас. Їх треба трішки загрити, бо вони щось не захотіли своїх вершників-лучників відправляти в атаку швидше основної армії. Треба з флангу зайти і стрельнути по них. Ось так, от так, так, молодці, молодці, молодці. Так, стоп, от так от, є. Наші пращики мали б почати прекрасну стрільбу. Ой, загону майже немає одного, це дуже добре. Мінус загін. Вже гарно. Раз, два, три, чотири. В нас 5 фактично. 4 на 5 – це вже теж непоганий показник. А в першу чергу ми цілимось по цих пацанах. І по цьому пацану. Їхню піхоту ми розіб'ємо потім. Стрілецьку піхоту, я маю на увазі. А вони ще й чудово роблять, що вони не стріляють. Так, ми відправляємо оцих от покоцаних. Сюди, знаєте, для того, чого? Для того, щоб відбити бажання в них стріляти. Вони почнуть відступати. Ну, логічно, що ті втікають. Це було очевидно. Цим гаплик. Що вони хочуть зробити, я не знаю, але мені байдуже. Цих розстрілюємо. Там генерал. З падінням генерала гарнізон розбіжиться. Настрілюємо, настрілюємо, настрілюємо. Дуже-дуже дурне рішення вони зробили, прийняли. Настрілюємо туди. Забираємо генерала. Генерал мусить загинути. І чим швидше він загине, тим краще. Так, бачите? Це і все. Тут 13-теро залишилось лишень. 11. 9. Ну, 3. Туди. Відходимо. Так, треба було таки їх розділити на менші загони, але вже як є. Все, їхній генерал мав загинути. Наш генерал відходить. А, ні, не відходить. Наш генерал йде в піший бій. Завдаємо ударів. Ви обходите їх. Генерал зараз буде їх розносити всіх нафіг. Давайте. 112, трайбсмен. З мертвим генералом вони довго не протягнуть. Там однозначно шансів немає. Так, шикарно, давайте отак от. В наші... Так, не поняв. Все-все нормально. Наші броньовані, в принципі, мають гарно їм навалювати. Ми там трошки зазнаємо втрат, але не так, щоб дуже. Так, все, ті втікають. Сюди погнали. Давайте, розстрілюємо, розстрілюємо. Там навіть якщо їхні вершники на нас накинуться, потім вершники-лучники, ті, що в них там залишилися, це їх вже не врятує. Так, пацани, ви сюди. Все, ці зараз розбіжаться, однозначно так само, як і ці. Все, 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 все. Ху-ху! Вони легко розбігаються. Все, ті побігли, все, ми перемогли. Близька перемога, але все-таки це перемога. Друга. Ми втратили 338 бійців, ворог втратив всю армію, фактично, там мало хто вижив. Генерал на висоті, 305 бійців ворожих забрав, ну і пращики так непогано настріляли, навіть оці от наймані списоносці, дивіться, 72 завалили. А, все, місто наше. Гарнізон знищений вщент. Вууу! Краса! Ні, ми окуповуємо це місто однозначно, воно нам потрібне. Ця армія буде зараз знищена. До речі, 2 вже значка отримали за великі перемоги. І отримали імперіум, який дозволить нам найняти додаткові армії. Прекрасно. Дослідження закінчено, генерал прокачався. Ух. Ух, ух, ух. А цих ми розіб'ємо зараз оцією армією. У них шансів, в принципі, не повинно було б бути. Зараз, навіть якщо щось, то автобоєм їх. А ні, вони таки відступили. Зараз ця армія їх буде наздоганяти.
Ух, класно. Класно вийшла перша серія. Сподіваюся, вам сподобається такий тип проходження. Обов'язково пишіть про це в коментарях. Так, в принципі, ось це нам треба буде, але згодом. Зараз підемо трохи в економіку. Так, Enemy Army Retreat, втекла армія ворога. Так, щодо англійського інтерфейсу, я просто цю гру дуже добре знаю, тому можу собі дозволити поставити саме його. Так, армія Арії. Арія спробує повернути Мерв, до речі, Бактрія повернула ось це місто. І є шанс, що ми оцією армією зможемо гепнути туди. До речі, по найму тут немає що наймати, тут треба все перебудовувати. Добре, у нас купа грошей є. А, до речі, оце, не можна зруйнувати, бачите, тут тільки перебудова. Та два ходи перебудовуємо, це нам не потрібно, це розбираємо, це нам якраз таки на наші піхотні війська нам потрібно. Чудово. Масагети наші також вороги, однозначно, їх доведеться розбирати. Йдемо туди. Так, де той дядько? Ти, дядя, ні, ти йди теж туди, треба глянути, що там в нас робиться. Тепер я вже, здається, мав би могти наймати ще додаткового агента. Ні, на жаль, не можу. Лишень можу наняти додаткову армію, і я це, звісно ж, зроблю. Шамаш Канс... Так, ти хто такий? House of... Шах, давайте ми Шаха. Чо він там сидить? Вершники-лучники безкоштовно. Валимо їх тоді. В нас тут просто громадський порядок падає, а це не надто добре. О, можемо лучників завербувати, вербуємо. Все. На цьому будемо першу серію нашого нового проходження завершувати. Не забувайте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, звісно, якщо ви ще не підписані. Підтримуємо Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!